Друзі, всім привіт! І з вами знову Наталя Тяжола та моя дочка Поліна Тяжола. І ми продовжуємо наш спортивний челендж, де ми тренуємося разом з нашими дітками. Отож, ми починаємо. Першою нашою вправою будуть відтискання, але вони будуть не звичайні, а саме такі, які весело виконувати в парі. Нам потрібно опуститися на підлогу, обличчям один до одного. Виходимо в планочку, долоня чітко під плечем, робимо опускання і всплеск паралельною рукою. І опустилися, і всплеск. Внизу вдих, вверху видих. І внизу вдих, вверху видих. Намагаємося максимально рівною залишати нашу планку, щоб вона не перекочувалася в той бік, на якій ми руці стоїмо. М'язи кори потрібно напружити і максимально рівно зберегти нашу планочку. І вдих, і видих. Молодці, піднімаємося. Отож, потрібно виконувати 10-15 таких відтискань, поки вже всі не втомляться. Далі будемо присідати. І знову ж таки, ми підлаштували цю вправу для того, щоб можна було весело тренуватися в парі. Потрібно стати обличчям один до одного, ноги виставити на ширині плечей, лопатки відвести назад, витягнуті руки. Ми опускаємося вниз, повністю торкаємося сідницями підлоги і піднімаємося разом вверх. І вниз, і вверх. Колінка не зводимо. І вниз, і вверх. І вдих, і видих. І ще, і вдих. І видих. Продовжуємо. Вдих, видих. І вдих, і видих. Цю вправу потрібно виконувати 10-15 разів. Робити дану вправу не так вже й легко. Для того, щоб піднятися, потрібно не просто відштовхуватись ногами від підлоги, а ще й підтягувати руками свого партнера. Але вправа однозначно сподобається і дорослим, і дітям. Для того, щоб виконати наступну вправу, потрібно опуститися в планку, зробити відтискання, піднятися вверх і підстрибнути. Звучить дуже складно, набагато простіше буде, якщо ми вам покажемо, як це робити. Опускаємося вниз, піднімаємося в планку, доставляємо ліва, права і стрибок. Далі, права, ліва, опускання, піднімання, ліва, права і стрибок. Ще. Ліва, права і стрибок. Тримаємо баланс. Ліва, права і стрибок. Ще. І ще. Вправа є досить складна, тому потрібно виконувати її 10 повторень. Всі відео можна переглянути на UA Тернопіль або на моїй інстаграм-сторінці. Посилання залишаємо внизу. Всім па-па! До наступних тренувань!